Вибухи, детонація і пожежа – це відео з окупованого на Луганщині Лотіково. В них як пороблено, в тих москалів, тому що, пам'ятаєте їх тезу, там, а зараз хоча б каміння з небес, нам все одно, ми територію захопили. Тут був ремонтний цех російської техніки. Ото каміння з неба і поприлітало. І так я вам скажу, що достатньо потужно, бо прилітало це каміння. Пару танків, різна важка техніка. Загалом знищено камінням отим з небес десь біля 100 одиниць техніки. І порядка 50 окупантів відправились, як кажуть, на концерт Кобзона. На окупованих територіях триває мобілізація чоловіків. Орки підкуповують місцевих. За інформацією про місце перебування потенційного призовника сплачують по 60 тисяч рублів. Винагороду пропонують у невеличких містах окупованої Луганщини, де чоловіків майже не залишилося, а виконання плану із примусової мобілізації ніхто не відміняв. Родичі та сусіди демонструють там справжню людяність, беруть гроші, не вагаючись. При цьому рашисти не полишають спроб захопити усю Луганщину, та наші військові перешкоджають цьому. А це вранішнє відео з окупованої Горлівки. Тут теж вибухає і детонує на складі боєприпасів окупанта. Донеччина в епіцентрі жорстоких боїв. Рашисти гатять по всій лінії фронту. На Донецькому напрямку ворог намагається продовжити наступальні дії. На Краматорському напрямку здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії біля Сіверська, Григорівки, Верхньокам'янського та Іванодарівки. Вів наступ у напрямку Берестове-Іванодарівка. Успіху не мав. На Бахмутському напрямку обстрілював позиції наших військ із танків. Це наслідки обстрілу Бахмуту. Прилетіло у приватний сектор. Коротше, повреждень, мама, не горюй. Тут теж все. В глибину воронка метрів, мабуть, метрів 5, мабуть. Люди дивом уціліли, але зосталися без даху над головою. Время під Богом ходимо, ми знаходились в домі. Ні свіста, ні взрива. За добу ворог обстріляв десятки населених пунктів. Рашисти наступали у напрямках Покровського, Бахмутського та Семигір'я, Зайцевого. Отримавши відсіч, відійшли. На Авдіївському напрямку обстріли зафіксовано у районах Мар'їнки, Водяного, Олександрополя та Пісків. Підрозділи противника ведуть штурмові дії у напрямках Піски-Невельське, Лозове-Невельське та Старомихайлівка-Мар'їнка. Бойові дії тривають. А це відео із героїчного Слов'янська, який рашисти систематично нищать. Зруйновані будинки, вибиті вікна, всюди уламки. Та останні кілька ночей людям вдається поспати. Доброго ранку, Слов'янськ. Чергова спокійна ніч для нашої громади. Тим часом на лінії фронту щоденно працюють пошуковці. Тіла загиблих відкопують буквально вручну, аби згодом передати рідним. Дуже багато втрат з обох боків і також цивільних, дуже багато загиблих. Є велика проблема, що не пускають на непідконтрольну Україні територію, яка окупована, щоб забирати тіла військовослужбовців. Але ми сподіваємося, що все-таки будуть якісь домовленості, тому що воювати із мертвими – це найостанніше діло, це якнайменш не по-людськи. Тим часом поліцейські продовжують вивозити цивільних із Донеччини і наголошують – евакуація безкоштовна та рятує життя. Із вірою у Збройні Сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.